Вітання усім! Hallo zusammen! Рада вас всіх вітати, і ми працягваємо вивчати німецьку мову і поговоримо сьогодні про одну таку вельми цікаву, актуальну тему для многих. Тема здоров'я. По-німецьку здоров'я – Gesundheit. Die Gesundheit. Почнемо з того, що навчимося питати людей, як у їх справи. Значить, як у тебе справи? Wie geht es dir? Як у вас справи, коли ми звертаємося на ви? Wie geht es Ihnen? Коли до групи людей, wie geht es euch? А коли ми хочемо запитати, наприклад, як справи у твого тати, твоєї мами, wie geht es deinem Vater? Wie geht es deiner Mutter? Wie geht es deiner Familie? Як справи у твоєї сім'ї? Або ми можемо запитати, як ти сьогодні себе відчуваєш? Як ти себе відчуваєш? Wie fühlst du dich? Wie fühlst du dich heute? Сьогодні, так? Heute. Або wie fühlen Sie sich? Як ви себе відчуваєте? І що ми на це можемо відказати? Відказати, звичайно ж, можна Es geht mir gut, danke, або Es geht mir nicht gut, добре або недобре. Недобре, дренно, можна так само сказати schlecht. Es geht mir schlecht. Es geht mir nicht gut. Значить, es geht mir schlecht, мені дренно. Чому? Ich bin nicht gesund. Я не здоровий. Ich bin krank. Я хворий. Ich bin krank. Що можна сказати? Чому я не здоровий? Що я відчуваю? Можна сказати, mir ist schlecht, мені дренно. Mir ist schwindelig. Schwindelig. Крутиться голова. Так? Або ich bin erkältet. Я простужений. Erkältet. Або ви так само можете сказати, ich habe eine Erkältung. Я маю простуду. Ich habe eine Erkältung. Або ich habe eine Grippe. Маю грип. Ich habe eine Grippe. Або ich habe Husten. Der Husten, Kaschel. Ich habe Husten. Ich habe Schnupfen. Маю насморк. Der Schnupfen. Або ich habe Fieber. Маю температуру високу. Das Fieber. Ich habe Fieber. А ще, коли у мене нечто болить, наприклад, по-білоруську ми кажемо «у мене болить голова». По-німецьку я б сказала «ich habe Kopfschmerzen». Як головні болі. «Ich habe Kopfschmerzen». «Ich habe Halsschmerzen». Der Hals, горло, боль у горлі. «Ich habe Halsschmerzen». «Ich habe Kopfschmerzen». «Ich habe Bauchschmerzen». Болить живот, так? Боль у животі. «Ich habe Bauchschmerzen». Гэты ж речі можна сказати криху інакш. Можна сказати ich habe ta-ta-ta Schmerzen, а можна сказати mir tut der Kopf weh. Мені робить голова боляча. Як мені болить голова, та? У мене болить голова. Mir tut der Kopf weh. Mir tut der Hals weh. Mir tut der Bauch weh. Або мой живот робить боляче, та? Mein Bauch tut weh. Mein Kopf tut weh. Mein Hals tut weh. І коли ви, наприклад, приходите до врача, або він у вас питає, або хтось просто питає з родних, зазвичай, що ми можемо запитати? Wo tut es weh? Wo tut es weh? Де болить? Або was tut dir weh? Що тобі робить боляче? Або was tut ihnen weh? Що у вас болить? Так, це питання, яке ми можемо чекати, коли ми звернулися до врача, або розповідаємо комусь зі знайомих про свій стан. Так само вони можуть запитати, bist du erkältet? Ти простужений? Sind Sie erkältet? Sind Sie ein bisschen erkältet? Ви криху простужені? І я згадала врача, по-німецьку врач, лікар буде Arzt, der Arzt. А коли це жінка, врач жінка, то die Ärztin. Суффикс «in» добавляется до
большасці прафесій, амаль усіх прафесій, каб зробіць прафесію жаночага роду. Значит, der Arzt, die Ärztin. І па-нямецку вельмі проста зразумець, які ўрач за што адказвае. Калі гэта тэрапеўт або сямейны ўрач, то па-нямецку гэта der Hausarzt. Дом і ўрач, домашні ўрач, так, тэрапеўт. Калі гэта педыятр або дзіцячы ўрак, der Kinderarzt. Kinder, дзеці, плюс ўрач, так, der Kinderarzt. Калі гэта жаночы ўрач, гінеколог, адпаведна маем der Frauenarzt. Die Frau, жанчына, die Frauen, жанчыны, der Frauenarzt. Яшчэ, напрыклад, der Zahn, зуб, der Zahnarzt, стоматолог, правильно? Стоматолог, der Zahnarzt. Яшчэ зараз пригадала такий урач, як у нас у народі називають вуха, горло, нос. По-німецьку він так і називається Hals, Nasen, Ohrenarzt, або скорочено der Ohrenarzt. Hals, Nasen, Ohrenarzt, так, вуха, горло, нос, лор. Значить, коли ви себе дрянно відчуваєте і вам можуть дати пораду, сказати Du musst zum Arzt gehen. Ти мусиш пойти до врача. Або Sie müssen zum Arzt gehen. Ви повинні пойти до врача. А врач, відповідно, вам може сказати, нечто призначити і сказати, дати пораду Sie müssen im Bett bleiben. Ви повинні заставатися, як лежать в ложку. Або Du musst im Bett bleiben. Du musst Medikamente oder Tabletten nehmen. Ти повинен приймати ліки, медикаменти. Sie müssen Medikamente nehmen. Ви повинні приймати ліки. Коли ви бачите, що хтось себе не вельми добре відчуває, можна пропонувати допомогу. Так? Як пропонуємо допомогу по-німецьку? Kann ich dir helfen? Могу я тобі допомогти? Або Kann ich Ihnen helfen? Могу я вам допомогти? Або запитати Brauchst du Hilfe? Потрібна тобі допомога? Або Brauchen Sie Hilfe? Потрібна вам допомога? І ще така реч, так само зараз пригадала, коли хтось чихає, по-німецьку чихать, чи, так, niesen. Коли хтось чихнув, що треба сказати? Просто кажемо слово здоров'я, Gesundheit. Хтось чихає, ми кажемо Gesundheit. Dankeschön, відказує інший чоловік, так? Зараз я напишу тут спис слов, які я вживала. Це der Husten, der Schnupfen, das Fieber, das Niesen. Так само вельми популярне сьогодні слово das Virus. Так, з їх артиклями die Erkältung, die Grippe. Каб ви могли їх вивчити, ці слова, разом з їх артиклями у правильному роді. А зараз я вам жадаю bleiben Sie gesund, заставайтеся здоровими, або bleib gesund, заставайся здоровим. І до нових зустріч. Auf Wiedersehen!